якийсь це розвиток. Це конче необхідність, просто конче необхідність, яка мало що дає, але вона дає той мінімум, нижче якого опускатися просто не можна. Ті люди, які підписались, які ніби нічого не знали, то мене просто сама постановка питання дивує. Який же ти український співак, якщо тебе медійники сподвигають виступити проти? Ніби є різниця між 75%, про що вони раптом подумали, і 37%. Сам факт, що вони про це подумали, свідчить, наскільки вони українські. Якісний продукт відбувається тоді, коли є кількість. Тільки кількість переходить в якість, вона ні звідки не береться. А коли перекрили тим дітям, яких я агітував, стимулював в різні способи, навіть Володимир, тупо перекрили кисень, що своїм матеріалом нема куди дітись. Російські типу зірки в нас сидять на шару, а їм треба платити за ротацію, і редактори будуть парити мозги. Я взагалі би запропонував зробити трішки іншим чином, збільшивши на 100%. Маю на увазі присутність в ефірі пісень українською мовою українських артистів. І це, можливо, ті були б рамки, в які потрапили б певні люди там, з радіобізнесу, з шоу-бізнесу, але жодним чином би не постраждав жоден український виконавець. Вони від цього тільки виграли. Люди з доброї волі можуть, як я вже казав, добровільно пропагувати ту українську музику, збільшувати її кількість в ефірі, кількість і якість. Але так не стається з ряду причин. Хтось не хоче змінювати формат категорично і дуже боїться цих змін, які там передбачені в майбутньому. Дехто не має там чіткого навіть самостійного усвідомлення, що це потрібно комусь. Ми працюємо, ми заробляємо гроші, в нас все здорово. Нас слухають. Якщо ми там почнемо вмикати там маловідомих артистів, нас ніхто слухати не буде. А будуть вас слухати, чого ви боїтесь? Якщо ви робите хороший якісний продукт і ставите хорошу музику, вас будуть слухати, ну, незалежно з будь-яких обставин. Я маю величезну бібліотеку української музики, тому що я колекціоную її там десь 95-го, наприклад, року. Ось, і, ну, цей асортимент просто колосальний, розумієш? Є як багатостильові варіанти, тобто там хтось в інтернеті мені заперечив, що от що ти там поставиш на лаунж. Там я перерахував там, напевно, з 20 артистів українських, яких можна сміливо вже отак, я там за 10 хвилин це згадав тих артистів. Я пишаюся французами, тому що вони свого часу зробили теж таке квотування в ефірах. І я просто фанатію від їхньої музики, кіно і так далі. Це просто шик. Вони так, можливо, на перших порах там це. Я так само і польське телебачення дивлюся, і їхні кліпи, і так далі. І відповідно років там 3 тому я бачив там, ну, кліпи, ну, досить такі дешевенькі, прості, ну, не настільки потужні, як там європейські чи американські загалом. Ось, але тим не менше вони зараз настільки виросли, настільки це стало поштовхом для того, щоб вони стали міцнішими і крутішими. Я думаю, що це дуже необхідно для України.